Один прильот, вже сняла техніка за багато мільйонів гривень. Фіксація роботи наших артилеристів поблизу Херсона. Ми бачимо модифікацію цікавої російської машини радіолокаційної боротьби. Подробиці про неї ви прочитаєте на інформапалмі. А тепер ми на кінець побачили її, можна сказати, наживо. Зараз я піду на базі. Металиги, антени, машини супроводження і технічна документація. Ми бачимо, на жаль, непригодна, розплавилось багато, але зараз спробуємо дізнатись побільше.